Доброго дня! В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас сьогодні працює Євгенія Голубова, і ми починаємо наш денний випуск новин. Ситуація щодо захворюваності на кір в сусідній Одеській області погіршується. З початку року там зафіксовано 122 нових випадки хвороби, 69 з них у дітей. А в Білгород-Дністровському районі Одещини від ускладнень кору померла 5-річна дитина. Наш журналіст Ольга Бережна вирішила з'ясувати, яка ситуація на сьогодні в Миколаєві та області. З початку 2018 року в області зареєстровано 9 випадків кору. У двох випадках хворобу діагностували у дітей. Зараз в основному переважають захворюваність, це Вітовський район, там 5 випадків. На сьогодні знаходиться 5 дорослих в інфекційній лікарні і одна дитина в дитячій інфекційній лікарні 15 років із Вітовського району. За словами начальника управління охорони здоров'я, в місті не спостерігається підвищення захворюваності на кір. У Миколаївській області немає спалаху кору, тому що є певна кількість захворівших людей, яка дозволяє говорити про спалах. В нашій Миколаївській області це поодинокі, називається воно по-медичному теж спорадичні випадки, які мають місце на сьогоднішній день у зв'язку з тим, що була низький такий імунний прошарок населення. Ірина Шамрай каже, хвороба небезпечна тим, що передається повітряно-крапельним шляхом. Якщо цим повітрям дихає дитина, яка ще не хворіла на кір, навіть за дуже короткий час вона інфікується. Я б хотіла, користуючись нагодою, звернутися до наших батьків, не обмежувати право дитини бути захищеною від інфекційних хвороб. Вакцини, які є, я також хочу так поінформувати наше населення, вони безпечні, вони пройшли всі необхідні моменти допуску до того, щоб бути застосованими на території України. Ольга Бережна, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Далі зведення зі сходу України. У зоні проведення бойових дій не обійшлось без збройних зіткнень. Серед українських військових є втрати, повідомив речник штабу АТО. На Луганському напрямку основна активність бойовиків була зосереджена у районі Світлодарської дуги. З 82 та 120 міліметрових мінометів терористи обстріляли Луганське, а з великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї – Новолуганське. Але гаряче було й у інших позиціях. На Донецькому напрямку епіцентром нестабільності стало Приазов'я. Тут окупанти активно застосовували 120 та 82 міліметрові міномети на околицях Широкіного, Гнутового і Лебединського. Окрім того, з гранатометів різних видів були обстріляні оборонці Пісків. Загалом минулої доби зафіксовано 9 обстрілів позицій сил АТО з боку бойовиків. На жаль, серед наших військовослужбовців знову є втрати. Під час виконання бойових завдань загинув один український воїн, ще двоє зазнали поранень і двоє отримали бойові травми. У той самий час на одному з полігонів у районі відведення артилерійська бригада відпрацьовує бойові навички. Гармата до бою! Особовий склад підрозділу працює з технікою, а також навчається тактичним елементам бою. За словами артилеристів, прагнуть прийти на допомогу товаришам на передовій, щоб дати терористам відсіч. Розгортання, згортання, відхід з позиції, виїзд. І таким чином вони вдосконалюють свої вже набуті навички. І за будь-яким першим покликом вони готові виїхати на вогнові позиції для того, щоб відбити ворожий наступ. Хоч ми зараз і знаходимося в режимі тиші, перемир'я, але чесно вам скажу, що потрібно займатися, потрібно відточувати свої навики і прискорювати готовність. Володимир Степанов, телевізійні новини Миколаївщини. Пандуси в житлових будинках і можливість потрапити людям з інвалідністю до різних установ і організацій. Це досі залишається проблемою. Як її вирішують, в Миколаєві дізнавалась Олена Міщенко. Ольга Виноградова пересувається на візку, веде активний спосіб життя, тож проблему доступності знає добре. В якості радника міського голови 2 роки була експертом під час прийняття в експлуатацію пандусів. Зараз ситуація намного улучшилась по сравнению з прошлими годами. Городські власті услышали нас і стали проявлять ініціативу, навіть, я б сказала, в деяких моментах. Тобто зараз ведуться роботи, коли проводиться капітальний ремонт тротуарів і доріг, оборудуються заїзди на тротуари.
В департаменті житлово-комунального господарства нам розповіли, що минулого року з міського бюджету 600 тисяч гривень витратили на облаштування пандусів. На протязі 2017 року ми порядка 150 зробили з'їздів на дорогах. И в процессе производства работ при ремонте дорог обязательным условием является изготовление и устройство съезда с тротуара на дорогу. Что касается жилых домов, то тоже мы провели сделали порядка 40 пандусов в жилых домах. Облаштування пандусів біля житлових будинків, за словами Андрія Палька, справа Копітка. Через те, що зведені ще за радянських часів багатоповерхівки, не враховували таких мешканців, як люди з інвалідністю. Тому зараз, щоб виправити це, для кожного будинку потрібен окремий проєкт. Ніколаїв є вторим містом в Україні, який внедрив систему пандусів на першому лісничному маршу. То есть Харьков был первым городом, Николаев стал вторым, потому что, съехав на лифте, мы получаем ту тенденцию, что тех несколько, там, 4-5 ступенек, которые находятся на первом личном марше, становятся преградой. Якщо з житловими будинками питання поступово вирішується, то з будівлями, де розташовані різноманітні установи, не все так просто. В об'єктах комунальної власності ведуться роботи теж в тих об'єктах, де робляться капітальні ремонти або реконструкція проводиться. Зараз дані чіткі указання, що повинні соблюдатися всі норми доступності. Наші пожелання, звісно, хотілося б теж висказати в тому плані, щоб немножко согласовували з нами ці роботи, тому що, як показує практика, не всі проєктанти правильно все учитывають. Буває, висота поручнів не відповідають, або поручні взагалі не такі, як повинні бути на пандусах. Пандус біля будівлі Миколаївського міськвиконкому. Саме він збудований з отриманням усіх норм – з двома поручнями та відповідним кутом нахилу. Подібний безперешкодний доступ для людей на візках повинен бути до кожної державної установи. Але чи так це насправді? Як з'ясувалось, людина на візку не може потрапити навіть до центрального відділення Укрпошти. Найкраща ситуація і в школах, розповідає Олексій Довгий, батько дитини з інвалідністю і голова громадської організації «Рух підтримки осіб з інвалідністю «Сильне разом». 90% позашкільних закладів освіти, в тому числі дошкільних навчальних закладів, недоступні сьогодні для людей з інвалідністю. І це не стосується тільки дітей, це стосується батьків, це стосується маломобільних груп населення і взагалі доступності цих закладів, тому що там, починаючи від брам, вхідних брам і закінчуючи дверима в сам заклад, вони завжди на замці і тільки по дзвонику можна туди попасти. Як повідомила виконуюча обов'язки директора Департаменту освіти і науки облдержадміністрації Олена Удовиченко, 8 закладів освіти не мають технічної можливості для побудови пандусів. 10 мають кнопки виклику, що остаточним виходом не є. Більшість шкіл пандуси мають, але вони потребують реконструкції, бо збудували їх ще на початку 2000-х, не дотримуючись необхідних норм. Є закони, є законодавча база, і хотілося б, щоб все-таки, незалежно від форми власності, як це все-таки прописано у нас в законі України о соціальній захисті інвалідів, що незалежно від форми власності, всі об'єкти повинні бути доступними. Олена Міщенко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. І поки що це все. Повна картина дня вже о 19:00, тож не пропустіть. Новин буде набагато більше.